елементом і питанням на економічному форумі. Це абсолютно природньо, оскільки економіка сама по собі не будується, особливо між державами, без зведення культурного фундаменту, без пошуку спільних цінностей, спільного бачення на процеси, які відбуваються. Отож, радий тому, що культурні тематики, культурні теми присутні практично на всіх форумах, які проходять як в Україні, так і в Польщі. Ми сьогодні спробуємо розібратися в декількох питаннях. Насамперед, це як працює культура по побудові містків між державами, як культура та мистецтво запобігає створенню різноманітних непорозумінь і між народами і націями, як культура і мистецтво може активізувати життя меншин в наших державах. Отож, з великою приємністю запрошую до слова пані Ярославу Хортяні. Пані Хортяні – голова, не просто голова Українського європейського конгресу, вона є очільником великої діаспори українців в Угорщині. В минулому є членом парламенту цієї держави і представляє українців не тільки в Угорщині, але й по всій Європі. Це наш великий друг. Щиро дякую вам за підтримку постійно. А от питання моє звучить до вас таким чином. Діаспора, активна діаспора зазвичай в будь-якій країні є дуже активним елементом. Активним елементом пропагування не тільки культурних цінностей меншини, але й лобіювання і побудови власне містків співпраці між державами. Хотілося запитатися про вашу практику побудови містків співпраці між Україною та Угорщиною та вашого впливу та взаємодії з урядовими та парламентськими органами Угорщини. Будь ласка. Дякую за запитання. Вітаю всіх своїх колег, які присутні і в залі. Я хочу такий вступ зробити, що культура є не менш важливим чинником в розвитку відносин між державами, між сусідніми державами, як економіка. І більшість нашого Європейського конгресу